А далі покажу вам відео, з яким ентузіазмом воюють росіяни. Можу припустити лише, що це все запорізький напрямок, оскільки там найінтенсивніше. Окупанти тікають, тікають від наших сил оборони. І з одного боку їм пощастило. Вони змогли вціліти після роботи української артилерії, яку застосували перед штурмом Збройні сили України. А от з іншого боку їм не пощастило, тому що вони росіяни. Адже після такої втечі їхні ж заставні загони зустрічають їх кулею. Подивимось.